Садочок в одному з закарпатських сіл вже давно ремонтують та реставрують своїми силами працівники. Вони вкладають свою роботу душу і серце. Незважаючи на невелику платню, вони сумлінно виконують свої обов'язки та навіть більше. Проте, каже завідувачка дитячого садочку, одного ентузіазму мало, потрібне ще й фінансове підкріплення для комфортних умов праці та відвідування дітками закладу. На так звану екскурсію до закладу завітали високопоставлені гості. Зустрічали їх малечі в національному вбранні з короваєм сіллю та віршами. Вам сіллю зустрічаємо, щастя і добра бажаємо. Перший заступник голови Закарпатської ОДА розповідає, що освіта стане одним з пріоритетних напрямків, на який буде спрямовано більше коштів. Функціонування закладів дошкільної освіти, функціонування закладів загальної середньої освіти – це той пріоритет, який в жодному випадку не буде залишатись без уваги як держави, так і обласної влади. І на чому ми жодним чином не збираємось економити. Декілька років тому народний депутат України Василь Путьовко посприяв у вирішенні проблеми, а саме у навчальному закладі були повністю замінені вікна на пластикові. Селищна рада профінансувала дитячий майданчик та певне обладнання для садочка. А цього року пощастило ще більше. Садочок отримав чималу фінансову підтримку з румунської сторони. Щодо цього конкретного проєкту, мені дуже приємно, що наше підростаюче покоління – наше майбутнє, а я без перебільшення готовий сказати, що освіта – це дійсно наше майбутнє. Що воно належним чином відчуватиме піклування як безпосередньо обласної, представників обласної влади, так і представників дружньої партнерської країни, мовою якої вони розмовляються. Я ще раз дуже-дуже вдячний за реалізацію цього проєкту. Реалізація таких проєктів є, звичайно, що дуже позитивно і дуже приємно. Теж хочу дуже подякувати пану консулу за те, що він представляє румунську сторону, яка надала благодійну цю допомогу для нашого садочку. Реалізація, звичайно, що дозволить покращити умови виховання наших діточок, і це є дуже добре. Звісно, не обійшлось без труднощів. Близько 3 місяців кошти не могли переказати. Майже місяць кошти були в Україні, а потім повернулись назад до Румунії. Проте наразі все налагодилось, розповідає завідувачка садочку. 1 вересня агентство міжнародного розвідку РУАІД вдруге перерахував гроші в сумі 303 тисячі гривень на рахунок нашого дитячого садочка. Ми дуже раді і висловлюємо щиру подяку всім залученим у цьому проєкті, зокрема пану консулу Граціан Флорін Пирву.